Жовтий рівень небезпеки. Разом із потеплінням на Волині йдуть і повені. За попередніми даними фахівців, внаслідок сніготанення може підтопити не один населений пункт нашої області, в тому числі і Луцьк. Експерти зазначають, що сніготанення – це не єдина причина можливих повеней. До прикладу, дамбу, яка стримує воду на Хріницькому водосховищі, востаннє ремонтувалась у 90-х роках. Чи витримає вона потужний потік води – остаточно невідомо. Якщо дамбу прорве, то уся ця вода піде у річку Стир. Ми зараз знаходимося поблизу річки Стир, у ділянці, де саме вона розмежовує місто Луцьк та село Рованці. І ось тут, буквально за 500 метрів від річки, бачимо житлові будинки. Тут люди будують свої помешкання поряд із самою річкою. А якщо точніше, саме на заплаві річки Стир. І зараз, коли спостерігається потепління, а слідом за ним і сніготанення, цим будинкам загрожує підтоплення, кажуть експерти. Затоплюється лівий берег в районі водозабору Луцького, там свердловина є навіть для водопостачання, яка використовується. І зараз там забудувалась частина заплави, вже приватна забудова. Там можливе затоплення тої ділянки, оскільки русло заужене якраз міст, і, як правило, там вихід виходить води теж при високій воді, при високій повені, паводках вода може вийти на заплаву. Ростислав Кравчук каже, цьогоріч чи не на усій території області очікують повені. Зокрема, таке природне явище зумовлене тим, що через рясне сніготанення автоматично збільшується рівень води у річках. Так водне плесо може вийти з-за берегів. Наблизились до рівнів підтоплення дуже близько, це в Ратнівському районі, річка Прип'ять. Річка Стир, на сьогодні незначне підняття рівнів поки що, але ми очікуємо, що за ці дні буде інтенсивніше зростати будуть рівні. Експерти кажуть, у Луцьку до виходу рівня води Стиря до заплави ще є майже метр, а до досягнення небезпечного рівня – майже два. Окрім сніготанення, на те, чи збільшиться рівень води, впливає іще кілька чинників. Зокрема, йдеться і про Хрінницьке водосховище, що на сусідній Рівненщині. Дамба, котра стримує водойму, будувала ще у 1959 році. Востаннє її ремонтували ще у 90-х роках минулого століття. Отож, чи витримає вона потужніший потік води, остаточно невідомо. Дамбу може прорвати. І тоді уся ця вода піде у річку Стир, чим суттєво збільшить її наповнення. Утім, Ростислав Кравчук переконує, ситуацію тримають під контролем. На сьогодні протягом тижня вже в водосховищі створено резервний об'єм. Додатковий на 10 сантиметрів вони понизили рівень води в Хрінницькому водосховищі, який наближається до обмеженого періоду, рівня водосховища – обмежений період. Тобто, самий низький рівень, який передбачений правилами експлуатації по Хрінницькому водосховищі. У нас є десь порядка до 20 мільйонів кубов резерву, от навіть трошечки більше, але такого реального 20 мільйонів кубов, які може заакумулювати Хрінницьке водосховище під час великого сніготанення. Ще однією причиною, чому рівень води у річці Стир може збільшитись, це звуження русла Стиря у районі Рівненської атомної електростанції. Нині русло річки перегороджене камінням. Внаслідок цього може підтопити село Хряски, що на Маневиччині. Безсумнівно, на те, якими будуть повені, впливає погода. І у Центрі гідрометеорології кажуть, нині погодні умови хороші. Бо ж хоч в день і плюсова температура, на ніч таки спостерігається морозець. Тож завдяки таким температурним коливанням сніг тане повільніше. Я думаю, що на Волині в цьому році ми побачимо невелику повінь. Але, скоріше всього, вона буде більш значнішою в північних районах області, то Ратнівський, Камінь-Каширський, Любішівський райони. Підходить холодний фронт, він принесе невеличкі опади, може навіть дощ з снігом, але невеликі. І знизиться температура на день суттєво, градусів на 5-7. Знизиться. Так що, я думаю, що воно пригальмує розвиток таяння снігу і заповнення річок водою.
Тож нині на Волині жовтий рівень небезпеки. Себто повеней у деяких районах таки не уникнути. Утім, вони не повинні бути рясними. Катерина Возняк, Неля Прокопчук. Для новин на часі.